Веселий Колобок. Епізод «Пригоди в кригах». Одного разу Колобок слухав радіо, і раптом прямо всередині його улюбленої пісеньки з динаміка долинули дивні звуки. «Допоможіть, допоможіть! Всім, хто мене чує, це їжачок! Я зачепив голкою повітряну кулю, і вона лопнула! Я застряг у кризі! Пінгвіни нічим не можуть мені допомогти! Караул!» – підстрибнув Колобок і викотився на галявину. «Усі сюди! Їжачок в біді!» «В якій ще біді?» – ліниво запитала лисиця. «Він же полетів на повітряній кулі за пригодами!» «Він в кригах!» – схлипнув Колобок. «Треба терміново їхати на північний полюс!» «Люди ще й на південному полюсі є!» – ухнула розумна сова. «А це зовсім в іншій стороні!» Їжачок щось кричав про пінгвінів, згадав Колобок. Мишка тихо ойкнула і пропищала. «Який жах! Вони його з'їдять!» «Пінгвіни – це птахи, вони їжаків не їдять!» – зареготала сова. «Зате тепер ясно, в якому напрямку нам плисти. Пінгвіни живуть тільки на південному полюсі, на північному їх немає!» «Скоріше в човен!» – закричав Колобок. «У нас буде рятувальна експедиція!» «Я з вами збожеволію!» – зітхнула сова. «Книжки читайте! Туди треба плисти на криголамі! Там же люди!» «Точно, точно!» – відразу ж погодився Колобок. «Всі на криголам! Будемо колоти лід і прокладати шлях до Антарктиди!» «Нам туди не треба!» злякалася мишка. «Нам треба на південний полюс!» «Це одне й те ж саме!» – втішив її Колобок. І друзі вирушили рятувати їжачка. Капітан Криголама, старий бобер, уважно вислухав їхню історію і сів з Колобком прокладати по карті шлях. Креслити олівцем по карті було не так довго, як плести насправді. Дорога виявилась довгою довжелезною. Чим ближче Криголам підпливав до полюса, тим ставало холодніше. Колобок став схожий на сніжний ком. У мишки заледенів хвостик. «Я навіть в шубі замерзла», – поскаржилася лисиця сові. Але сова у відповідь лише мовчки збила лапою з дзьоба чергову бурульку і зітхнула. Нарешті на горизонті здалося щось чорне. «Які товсті ворони!» – здивувалася мишка. «Це сніговики!» – не погодилась лисиця. «Це пінгвіни!» – ухнула сова. «Значить, десь поруч має бути їжачок!» «Їжачок! Їжачок!» – закричав Колобок. І мало не скотився з палуби Криголама. «Ай!» – долинуло звідкись із самої гущі пінгвінів. «Ура!» – заплескала в долоні мишка. «Наш їжачок знайшовся!» «Гості приїхали!» – зраділи пінгвіни. Всім було дуже весело. Пінгвіни раділи новим друзям, Колобок обіймався з їжачком, а сова вирушила на екскурсію по південному полюсу. На пам'ять про цю дивовижну подорож у Колобка залишилася фотографія – а їжачок з тих пір на повітряній кулі більше не літав. «Нам, колючим, краще пішки подорожувати!» Посміхався він і починав розповідати про свою чудову пригоду.